вітання! З вами новини Роторі України. Тетяна Цвілая. Сьогодні говоримо про такі події. Громадські організації і здоров'я людини. Брифінг міжнародного директора Rotary International Пера Гоєна. Готуємося до нового ротарійського року. ПЕЦ та асамблея дистрикту 2232 у Дніпропетровську. Чужих дітей не буває. Допомога Роторі клубу «Слов'янськ» дитячому садочку «Рушничок». Про ці та інші події докладніше вже за кілька секунд. Діяльність Роторі у боротьбі з поліомієлітом обговорювали у Львові. Тут відбувся брифінг із нагоди візиту в Україну міжнародного директора Rotary International пана Пера Гоєна. Програма боротьби за викорінення поліоміеліту у світі є ключовою для ротарійців вже протягом 30 років, наголосив Пер Гоєн, виступаючи на брифінгу. Він нагадав, що у 1988 році за пропозицією Ротарі була створена глобальна ініціатива з викорінення поліоміеліту. Роль Ротарі у цій ініціативі полягає у зборі коштів на боротьбу з поліо. Ротарійці мають також поширювати інформацію про вакцинацію від поліоміеліту, агітувати батьків до участі у національних днях імунізації та залучати волонтерів до цієї роботи. 10 квітня у Чикаго розпочинає роботу законодавча рада Rotary International. Протягом 5 днів представники Rotary клубів обговорюватимуть зміни у політиці Rotary та конституційних документах. Цього року у центрі уваги – пропозиції щодо залучення нових членів Rotary клуби та надання клубам більшої самостійності щодо визначення графіку, тематики та характеру засідань. Говоритимуть учасники зустрічі і про внесення змін в умови членства в Rotary International. Пропозиції на розгляд ради можуть подавати усі клуби або дистрикти світу, а також дирекція Rotary International. Анна Ралова знає, коли і як була створена законодавча рада. Рубрика «Історія Rotary» продовжує випуск. На початку діяльності Rotary International всі зміни в правилах або конституції висувалися на голосування та ухвалу на щорічних конвенціях. Кількість учасників конвенції з року в рік зростала. Це стало перешкоджати відкритим дискусіям. У 1934 році було створено законодавчу раду як дорадчу групу. Вона мала обговорювати та аналізувати надані пропозиції перед тим, як висунути їх на голосування на конвенції. У 1970 році на конвенції в Атланті було вирішено перетворити законодавчу раду на парламентарний або законодавчий орган Rotary. У склад ради входить по одному представнику від кожного дистрикту, а також певна кількість членів дирекції Rotary International. Встановлено, що законодавча рада збирається раз на 3 роки. Рішення законодавчої ради мають бути розглянуті всіма ротарі-клубами світу, перш ніж вона їх затвердить. Це була рубрика «Ротарі історія». Зустрінемось після реклами. Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary. This close to making history. Of all Wentinti. We are this close. Mosek. We are this close. We are this close. This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. This close. All we need is you. Is you. Is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio. Сергія Завадського оголошено губернатором дистрикту 2232 у каденції 2018-2019 років. Про це у традиційному ком'юніке повідомила губернатор дистрикту 2230 Барбара Павліш.
Сергій Завадський у Rotary International з 2000 року. Каденції 2004-2005 років був президентом Rotary-клубу «Київ-Печерськ». У 2010-му разом з друзями-однодумцями заснував Rotary-клуб «Київ-Сіті». Офіцер Диструкту 2230, очолює Національний комітет «Поліо Плюс». Губернатор номіні Диструкту 2232 в каденції 2018-2019 років. Професія – незалежний бізнес-консультант. Допомагає американським та європейським компаніям розвивати бізнес в країнах СНД. Одружений, має двох синів – доньку та четверо внуків. Захоплюється подорожами та яхтингом. Пріоритетними завданнями своєї губернаторської каденції вважає всебічний розвиток клубів Диструкту, збільшення чисельності ротарійців, підтримку та розвиток престижу ротарів в Україні та Білорусі. Готуємося до початку нового ротарійського року. У Дніпропетровську відбулося традиційне навчання офіцерів української частини Диструкту 2232 та президентів ротарі-клубів каденції 2016-2017 років. Подробиці у репортажі за кілька секунд. Більше 300 учасників і гостей з України та інших країн світу. Наприкінці березня масштабний ротарійський захід зібрав їх у Дніпропетровську. Тут проходив навчальний семінар обраних офіцерів Диструкту та обраних президентів ротарі-клубів. Учасникам зустрічі представили губернатора Диструкту 2232, каденції 2016-2017 років Геннадія Кройчука, а також майбутнього президента Rotary International Джона Герма. «Ротарі служить людству» – так звучить тема його президентського року. Відбулася в Дніпропетровську і перша в історії Диструкту 2232 асамблея його української частини. Однією з головних тем стало обговорення підготовки до святкування 100-річчя фундації «Ротарі». Такі щорічні семінари дуже важливі для ротарійців, відзначали учасники заходу. Це корисне спілкування та набуття нового досвіду, вважає чартерний президент Ротарі-клубу Одеси Рішельє В'ячеслав Воронков. Общаюсь з ними, я знаю багато нового. Тем и интересно ротарианское движение, что клубы, выполняя общие задачи, идут к цели разными путями. И второе, конечно, руководящие документы, которые мы изучаем, они помогают не делать ошибок. Ну и, конечно, этот ПЭЦ в Днепропетровске, он очень знаковый, потому что произошло историческое событие. Украина теперь является отдельным дистриктом. Это знак большого уважения, большой аванс. И теперь мы будем его отрабатывать. А в Черкасах навчалися ротарактівці. Тут відбувся тренінг для майбутніх президентів, скарбників і секретарів ротаракт-клубів. Ротаракт-клуб Черкаси організував для учасників цікаву програму та чудову одноденну платформу для спілкування, знайомств, обміну ідеями та досвідом. Усе пройшло змістовно, весело та душевно. Ротарі-клуб Дніпропетровська Пріорі отримав хартію. Подробиці урочистого заходу у репортажі наших журналістів. Ми акумулювали команду сильних людей, які розуміють свою відповідальність перед суспільством, містом та країною. Так говорять ротарійці з Дніпропетровська Пріорі про свій клуб. Першими з врученням хартії їх привітали губернатор Диструкту 2230 Барбара Павліш та обраний губернатор Диструкту 2232 Геннадій Кройчик. Я мав вже приємність бути на засіданні цього клубу і побачив, що це дійсно неймовірний клуб. Клуб людей, які мають можливості, мають бажання і, саме головне, готові це все реалізовувати заради ідеї Rotary служіння понад власне я. Благодарю вас всіх за те, що ви в моїй каденції стали клубом. І девіз цієї каденції є «Будьте подарком для міра». Ви уже подарок для міра, для дистрикта, для локальних общин, для всіх. Спасибо.
Церемонія вручення хартії новому клубу пройшла урочисто та масштабно. Було багато гостей і насичена культурна програма. Відтепер у Дніпропетровську вже три ротарі-клуби. Пріоритетним напрямком роботи ротарійці Дніпропетровська Пріорі обрали реалізацію програм, спрямованих на захист материнства та дитинства. Поповнилася новим клубом і ротарійська родина Львова. 1 квітня поздоровлення із приєднанням до ротарі приймали члени ротарі-клубу «Львів Інтернешнл». Це вже 7-й ротарі-клуб у місті Лева. Готуються до чартера і в Одесі. 15 квітня ротарі-клуб Одеса-Рішельє запрошує на урочистості із нагоди вручення хартії. Контакти організаторів в описанні під цим відео. Словник ротарійських термінів продовжує програму. Сертифікат названого губернатора. Документ, підписаний губернатором, який засвідчує, що вказаний ротарієць обраний клубами дистрикту на посаду губернатора. Благодійник фундації «Ротарі» – особа, яка внесла суму в $1000 або більше в постійний фонд фундації «Ротарі». Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал «Дистрикту 2230». Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. Поліоміеліт повернувся. В Україні спалах небезпечної хвороби. Навіть повністю вакцинованим дітям необхідні додаткові щеплення. Безпечна вакцина виробництва Франції є для всіх дітей від 2 місяців до 10 років. За додатковим щепленням зверніться до лікаря у вашій поліклініці з 25 січня. Кожна додаткова доза вакцини посилює захист вашої дитини проти поліоміеліту. Пам'ятайте, ліки від поліо не існує. Захищає тільки вакцинація. У спеціалізованому дитячому садочку «Рушничок» виховуються діти із порушенням інтелекту та зору. Є в садочка й добрі друзі, які вже багато років конкретними справами допомагають його маленьким мешканцям. Подробиці далі в сюжеті. Спеціалізований дитячий садочок «Рушничок» завжди радо зустрічає друзів-ротарійців. Вже багато років ротарі-клуб «Слов'янськ» допомагає цьому дошкільному навчальному закладу. Самою волною пострадала школа і наш дитячий сад. У нас 80% стекол не було, окон не було. Були навіть в раму вибиті. І от вже була осінь, помалі застекли, занесли, порізали стекла, а потім Карітас нам вставив окна. Ротарійці допомогли рушничку зробити ремонт в ігрових кімнатах та санвузлах. Подарували дітям спеціалізоване медичне обладнання, книжки та дидактичні ігри, розповідає вихователь-методист Ірина Горобець. У нас виховується 70 дітей, серед них у нас 20 дітей-інвалідів. Також у нашому садочку є 7 дітей-переселенців, які теж допомоги потребують. Є у нас діти-сироти. Дві дитини у нас виховуються. Нашим діточкам, які мають такі недоліки у розвитку, їм дуже важливо такі ігри, іграшки, книжки, як і всім дітям нашим особливо. Ротарі-клуб Дніпропетровськ організував збір коштів та подарунків для вихованців дитячого садочку «Рушничок». Відгукнулося багато небайдужих людей і не лише в Україні. У день запису цього випуску ми одержали гроші з Ростова-на-Дону від Наталі Леонтьєвої. Загалом грошові перекази, посилки з іграшками та дитячими речами надходять із різних країн світу. У світлий день Пасхи ротарійці передадуть їх до дитсадка. Ще є час долучитися до цієї доброї справи. Контакти організаторів акції в описанні під цим відео.
Сергій Саєнко, офіцер дистрикту 2230 з роботи з інтерактом, гість програми Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці». Дивіться програму у плейлисті за посиланням під цим відео та дізнавайтеся більше про цікавих людей із різних куточків нашої планети. Ротарі-клуб «Ужгород-скала» запрошує на свято сакури. Японська вишня була завезена до міста у 20-х роках минулого століття, і відтоді у квітні Ужгород перетворюється на квітучий рожевий сад. Щоб подивитися на це чарівне видовище, до міста їдуть туристи з усього світу. Контакт організаторів ротарійського свята сакури в описанні під цим відео. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі Україна у соціальних мережах. Ми чекаємо на інформацію про події у вашому клубі, щоб розповісти про них у найближчому випуску новин Ротарі Україна. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Зустрінемось за тиждень!